Замість будови згарища на Смілянщині господарі занапастили власне майно. Літню кухню вони обігрівали саморобним електроприладом. Той вийшов із ладу і спричинив пожежу. Як повідомляють в обласному управлінні Держслужби з надзвичайних ситуацій, рятувальники приборкували полум'я зо 3 години, бо приміщення було вкрай захаращене речами. Уже відомо, що вогонь завдав господарям збитків на майже 15 000 гривень.